листопада у нашій державі відзначається День Гідності і Свободи. Не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на незалежність. Друзі, знаєте, гідність, що ж це воно за розуміння таке, що одні можуть і готові за гідність віддати своє життя, а інші його взагалі не мають найменшого бажання її мати взагалі. Гідність не можна купити або придбати її в якийсь інший спосіб, чим заслужити своїми конкретними справами або її відвоювати. Українці дійсно велика нація, яку сотні років намагалися позбавити гідності і навіть позбавити рахуватись українцями. Нас хотіли зробити малоросами чи якимсь другосортним народом, але завжди знаходилися тисячі людей, для яких дійсно слово гідність і честь була вище навіть свого власного життя. Тому за гідність воювали сотні років. Були моменти, дійсно, коли найвищі керівники зраджували свій народ і підштовхували його від сусідів чи з сходу, чи з заходу, чи з півночі, чи з півдня. Але завжди ми намагалися відстояти свою гідність, як і народу, так і власної особистості, щоб кожен мав свою гідність. У 2014 році склалася точно така сама ситуація, коли постало питання гідності і честі як всієї України незалежної, так і кожної людини, яка хотіла розвиватися в тому напрямку, якому вона рахувала потрібним. Тому і вийшло в першу чергу, молодь вийшла, тому що вони хотіли гідно жити, подорожувати всім світом, а не знову лягти під нашого північного сусіда і бути закритим від всього світу. І тому полягла і Небесна Сотня, віддавши своє життя, щоб ми могли гідно розвивати Україну, розвивати свої міста. Тому перші добровольці пішли на схід і віддали своє життя, знову ж таки, з однією метою, щоб ми, які живемо тут, на цій землі, зараз, ми гідно могли розвивати свою рідну землю і гордитися словом «Я українець». Я дуже хотів би, дійсно, щоб це розуміли, в першу чергу, молоде покоління, і з честю йшло до розвитку нашої країни, і щоб ми всі мали гідність гордо сказати «Я українець, і моя країна, моя родина найкраща, і я за нею горжусь». Прийшов за Майдан 2004 року, і коли я проходив до Майдану 2013-2014 рік, ми ще там розуміли, вже тоді, що наш, так сказати, нежданий сусід вже думки свої має. І ми знали, що там була в нас дійсно Майдан Свободи. Бо ми знали, навіть коли за Майдан виходили, нас вже не сприймав там, ну, деякий якийсь процент. І чув не раз. І от політики, і самі розуміли, що оце Майдан, оце наша армія, коли була розграбована, вони ще Януковича. Правильно, цей хлопці хтось став, хтось дякуємо волонтерам, хтось зразу після цього взяв зброю, за що велике слава, пішов захищати країну, бо того, що там вже розуміли, настільки нам дається ця свобода. І дійсно, правильно сказано. Ну, кажуть, ось коли ми заживемо? Заживемо. Я в це вірю, бо це, щоб це не було даремно. І я в це вірю. І правильно сказали, це для молоді. І я завжди кажу, підождіть, ми там стояли за майбутнє. Не іменно щас, не пішло, що раз із неба в мене впало. Ні.
ми заживемо обов'язково, але це ми робили для майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в боротьбі за свободу, цілісність держави продовжують гинути кращі сини України. Шануймо ж пам'ять героїв хвилиною мовчання. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні. Символом нашої держави та піднімає бойовий дух наших воїнів на сході.